Салям алейкум, вітаю! Це проект «Обличчя вільного Криму». Сьогодні в мене в гостях підприємець Спартак Велішаєв. Салям алейкум. Алейкум салям. Спартак Велішаєв – підприємець, співвласник мережі ресторанів Ministry of, Міністерства чебуреків, Міністерства десертів та Міністерства шаурми. Операційний директор інфлюєнсер-маркетинг агенції Why Not Єнот. У 2023 році компанію увійшли в список Forbes як перспективні компанії малого та середнього бізнесу. Користуючись нагодою, хочу подякувати ТРО Медіа та Кримський дім за партнерство. Дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов. Дякую, Я знайшов час для цієї розмови. Хотіла б трошки наперед забігти, розказати історію, чому сталося це інтерв'ю. Угу. Якось ми зі зйомок йшли по Хрещатику, і я побачила дуже знайоме лице. І думаю, так, я звідкись знаю цю людину. А потім я подумала, що я щось собі там накрутила, і, мабуть, я з кимось спутала. А потім я йшла і думала, і така думаю, це ж хлопець з мого університету. З Криму. З Криму, так. Я знайшла тебе в соціальних мережах, написала тобі, і ти відгукнувся. Я сиджу тут. Да, і тепер ти сидиш тут. Клас. От, ми навчались з тобою в КІПу. Угу. Розкажи, що ти там взагалі робив, на кого ти там навчався? В КІПу я навчався на програміста. Я просто паралельно ще навчався в ТНУ на кібернетика. І вдвох мені стало скучно навчатись, тому що це було тупо тільки навчання. Тому з КІПу я пішов з 3-го курсу, мабуть, просто пішов. І в ТНУ вже довчився. Отримав, до речі, тоді, що я отримав, бакалаврат чи другу, це так, вже з російською штукою. І все, я його викинув просто і все. Тому в мене немає освіти, в принципі. Ну ти справляєшся. Я справляюсь, так, якось вдається. Ти коли і чому вирішив приїхати в Київ? В мене були вже думки поїхати робити щось більше. Я спочатку, якщо так хронологію, жив і ріс в селі, в Білогірському районі. Потім я переїхав в Сімферополь, і це вже був такий рівень, прикольно. А потім я думаю, треба щось далі робити. І якраз історія пішла з ось ці всі наративи, що буде скоро анексія, все таке інше. Тоді вже був тут Майдан, і ось на Майдан наприкінці я вже приїхав в Київ і почав тут займатися якимись справами. Я тоді ще працював в модельній індустрії, і тому мене познайомили в тусовці, і я почав займатися дизайном взуття. Розкажи, до речі, про взуття, і про свій подальший шлях. Ти намагався побудувати співочу кар'єру. Там дуже все коротко і смішно. В цілому мені цікаво багато всього пробувати. Особливо тоді був період, коли мені треба було більше зробити дій і побачити. В мене була така глава в житті, пошук себе. Хто я, чим займатися і все таке інше. Я розумів, що більше мені щось таке з творчістю пов'язане подобається. Тому це почалось з дизайну взуття. Потім я пішов на проєкт, який мене зараз стібуть всі друзі. До речі, це проєкт «Хочу до Меладзе». Я тоді щось дійшов до півфіналу. Це ще було в Москві, це Білорусь була, ще Україна, Казахстан і Росія. І все. І потім, воно якось пробустило мене нормально так. Тобто воно, мабуть, більше впливало на мою парадигму, в принципі, в суспільстві, як себе вести. Тому що, наприклад, відкочуючись назад, з села я вже достатньо підготовлений їхав в Сімферополь, тому що батьки робили свою справу навіть в тій деревні невеличкій в горах. І ось ці якісь амбіції зробити щось таке не тривіальне, щось цікаве, воно якось мене тягнуло.
І ось такі якісь, я їх називаю точки біфуркації, які відбуваються в житті, типу точка преломлення, коли ти виходиш на інший рівень. І я ну, скажімо так, коли я з села їхав в Сімферополь, я там вже радів світлофорам якимось. Ну, типу, що? Я в Сімферополі не бував ніколи в дитинстві. Там ми їздили раз в 10 років на море. Ну, я шуткую, але там, окей, кожен сезон. Але я був далекий від цивілізації, я був саме просто такий в симбіозі з природою, ріс тупо десь там в горах. І це мене наповнювало, тому що колись мені один психолог сказала, що ти типу, маєш якийсь погляд на мистецтво певний, і можеш там робити, малювати я люблю, там, тому що ти був наближений до природи. І вона тоді приклад навела, що там темношкірі діти десь в Африці, там, які, якщо там тіктоки подивитись, як вони суперкласно, пластично танцюють. Ну, або там співають, да? Ну, тобто в цьому є якась цікавий сенс в цій ідеї. І потім там Київ, це вже такий ще для мене, там овер вже класно. Потім це телебачення, якісь там фанати. І це все, в мене тут зірка у лобі росте кожен день все більше і більше. Це шутка чи правда? Ні, це шутка, да. Я такий, навпаки, завжди, не знаю, проблема це моя чи ні, достатньо інтровертивна людина, тому я не... З одного боку, є ось цей революціонер чи якийсь там людина з протестом хотіла щось там, да? Я бачив якийсь конфлікт в суспільстві, я там за правду хотів, а в іншому я навпаки це не вмів робити і не міг там висловлювати думку свою, і розмовляти з людьми не міг, і я цьому всьому вчився. Тому цей проєкт, мабуть, він якраз мене цьому і навчив. Зараз вже можна сказати, що ти себе знайшов? Так. Розкажи, чим ти зараз займаєшся. Я думаю, що це в цілому такий собі шлях. Він достатньо гнучкий, динамічний. І головне, що твій тут камертон вже каже, коли ти рухаєшся вперед, там щось робиш. Ну, типу, як ти себе відчуваєш? Тому що там заробити гроші – супер клас, але як я при цьому себе відчуваю? Чи я там задоволений, зранку прокидаюсь, коли дивлюсь в календар, і там люди, які навколо. Ну, типу, це для мене важливо. Я займаюсь чим? Один з напрямів – це ресторанна діяльність. Зараз ми вже вийшли за межі України, відкрили перше – це міністерство, Ministry of, мережа ресторанів, Міністерство чебуреків, шаурми, Міністерство десертів. Зараз будуємо Міністерство піци. І в Варшаві ми відкрили перше Міністерство чебуреків. Паралельно ми займаємося інфлюенсер-маркетингом з партнером. Я там виступаю операційним директором. Це Why Not Єнот. Why Not Єнот агенція, так. І ми працюємо з інфлюенсерами, з лідерами думок, селебрітіс і так далі. Тобто наша функція – це об'єднати, зв'язати бренди з інфлюенсерами і зробити якісь ефективні інтеграції. Ти кримський татарин. Так. До цього ми з тобою говорили про те, чи існує в кримсько-татарському ком'юніті така ніша, як кримсько-татарський блогінг. Та? Чи є серед кримських татар цікаві блогери? Насправді я знаю декілька. Я знаю одну блогера-мільйонника, це Аділе, вона займається, мені здається, вона готує. Але сказати, що в нас блогінг, він дуже популярний, так не можна сказати. Чому, на твою думку, це так? Ну, така тема. Спочатку її розкрити, свою думку. Ну, давай. Ну, перше, це, мені здається, якщо вже дивитись на нас, на східні народи, особливо кримських татар, це бажання або вміння, або готовність до самовираження. Да? В нас вона не дуже була така розвинута, ця риса, як на мене. І є одиниці там кримських татар, які якось проявляються в суспільстві, в нашій матриці, в якій ми знаходимося.
І якщо йти в корні прям чому, які це можуть бути причини, те, що до цього я про це думав. Ось знаєш як? Це коли ти стоїш в колі людей, і нас є там 3 татарина і 7 когось ще, інших там, національностей. І ми про щось там спілкуємось, і це вже таке суспільство більш навіть продвинуте, щось там чимось займається, якісь цілі, плани ставить. І веде розмову зазвичай не кримський татарин. Тобто ось ця риса десь скромності, да? Десь, типу, ну, це, в мене ще це таке, типу, це чоловіче виховання. Треба менше розмовляти, менше розмовляй, більше роби, і десь воно допомагає. Просто десь воно мені навпаки заважає, де мені треба провести перемовини, вирішити якесь питання. Тому інфлюенсер-маркетинг і в цілому блогінг, да, там, бути блогером, це ж теж висловлювати якусь свою думку. І коли ти просто ростеш завжди в культурі, що там думка в першу чергу, особливо якщо казати там про достатньо такий собі прошитий пропагандою російською Крим, коли твоя думка – це щось таке твоє містечкове, де ти можеш в себе в горах, в селі про це розповідати, а є там ось надлюди, які рулять цим світом, де ти просто не маєш, можу так навіть галасно сказати, особливої права щось там говорити. Коли ми живемо ось в цьому конструкті геополітичному, да, і якась вже історична, на жаль, для нас тягнеться історичний контекст цей, я думаю, над цим треба просто працювати і розуміти, що особливо сьогодні, в наш час, неважливо, якої ти національності, де ти виріс і так далі, ти можеш просто абсолютно круто розвиватись і працювати саме над цими, назвемо їх, комплексами. Вони в мені теж сидять довго, і я над ними працюю постійно. Досі сидять? Так, звісно. Це якісь особисті чи я думаю, що перше, це ще питання бідності. Да? Ось це така бідність, це ж не просто про немає грошей, а бідність – це бідність мислення в тому числі, бідність масштабу. Бідність вона не корелює з масштабом ніколи. Тому я більше працюю і особливо працював, коли там кимось намагався стати, це працював над тим, щоб ламати ось це мислення обмежене, дуже обмежене. Да? І це я зараз кажу ще про себе, людину, в якій в когось сім'я була достатньо ще там білими воронами серед суспільства там, в селі. Тобто ми там читали книжки, в нас велика бібліотека вдома була. Там батько, фортепіано, там скрипка, щось малюють один одного, там мама з татом портрети. І ми вже з сестрою, вона зараз в Швейцарії живе, були запрограмовані, що ось прийде момент, ви тут, вам треба навчитись, освіта важлива, і далі просто катапультуйтесь куди хочете. І ось сестра катапультувалась в Швейцарію, я трошки пізніше в Київ. Слухай, до цього ми з тобою проговорювали щось коло цієї теми, і мені сподобалось, як ти сказав, що людина, давай я буду використовувати твої слова, бідність мислення і самооцінка людини – це перш за все, що вона про себе знає. Так, в тому числі. Я думаю, що німцям зараз не заважає розвиватись, знаючи свою історію. Вони вже собі, нові покоління, ізі живуть далі і не паряться. Але для нас, в нас інший контекст, в нас інший сусід поруч,
Для того, щоб реалізуватись нам як національності, да, нашій кримським татарам, я думаю, що точно потрібно розуміти бекграунд цей. Ну, ми певна потужна достатня нація, національність, да, з великою історією. Тому, звісно, про це треба думати, це треба вивчати. І я навіть десь жалкую, що я достатньо неглибоко це вивчав в школі. Коли нас нормально давали навчання кримськотатарській мові, культура, там, Наман Челебіджі-хан і все таке інше. Тобто я до цього не дуже серйозно відносився на той момент. Зараз я про це жалкую, але просто я це вже класно, що це усвідомлюю. І я можу цим займатися і напитуватись далі. І щось там рити в історію і так далі. Тому це так, те, що ти кажеш, це дуже важливо. Ти народився в Криму? Ні, в Фергані. Розкажи, як ви з сім'єю переїжджали в Крим? Ну, мені було 1,5 роки, тому я не пам'ятаю, як ми переїжджали. Але це було непросто для батьків. Вони там продали квартиру і машину. І поки вони доїхали, купони, ось ця вся історія. І я зараз точно не пам'ятаю як, але нормальні гроші перетворились на копійки, і їм там вистачило купити ракушки кирпича трошки, щоб зробити там якийсь домик. Поки тато руками сам будував цей домик під горою, який там зараз і стоїть, він вже іншої форми, але там колись була ось ця артефакт, там стоїть для нас наш. Да. Я сподіваюся, що ми попадемо ще в цей будинок. Паралельно ми там жили в іншому будинку, просто хтось там домовились, зняли. І ось ми росли в цій деревні, ми росли все життя. Наскільки тобі батьки розповідали і виховували в тобі ось цю ідентичність кримсько-татарську? Практично, ну, скажімо так, з дитинства, мабуть, більше впливала комунікація з бабусею і з дідусем. Ось саме вже, мабуть, познання цієї культури, воно було там більше через бабусю, через дідуся. І це вже проходило через нашу сім'ю. Тому що завжди якісь гості, щось там свята. І ось цю культуру я там почав нормально пізнавати, не знаю, в років, може, там, розуміти вже, в років там 8-10. Тому що в сім'ї там на кримськотатарській мові не розмовляли між собою батьки, а розмовляли тільки там, якщо хтось приїде, а так це була російська мова. Тому це сказати, що мене прям якось супер продвинуто цьому навчали, точно ні. В нас, на жаль, не така була сім'я. Але коли з'явилось навколо ком'юніті, то це вже мені допомагало якось це. Ну, може, я не хочу казати допомагало, типу я шукав і не знайшов. Мабуть, в мене і не зовсім був інтерес до цього. Тому що, знову ж таки, коли там хочеш розмовляти на якісь теми про, не знаю, що завгодно, фантастику, якусь музику, щось ще, навколо мене більше за це стібали друзі, там, кримські татари. Ну, це, типу, було якось не модно. Модно було там, окей, нам на бокс там щось піти, або не знаю, що ще зробити. Побігати, повисіти на дереві, але не щось таке, що культурно якось було цікаво. Не інтелектуально. Так, не інтелектуальний двіж. І, до речі, супер підходить це слово. І в мене був такий протест, типу, я думав, чому? І тому, коли я був в КІПУ, а там багато було кримських татар, я там якісь скіні джинси, кеди, щось в мене тут висить, якесь волосся.
сережка тут в ухі. І потім мені в одній драці її закліпали прям в вухо з цією ж сережкою. Ну, вона загнулась там, і я не міг її взагалі зняти. От, таке було. Але я знайшов чіт-код. Я пішов на регбі і пауерліфтинг. І далі ходив, як хотів. Але при цьому просто в мене була регбійна тусовка. Слухай, ну бачиш, як воно спрацювало? Я тебе тому і впізнала, бо ти мені запам'ятався, бо ти був і в університеті теж якимось іншим. Ну так, в мене був інший світер, не як в усіх. Я, до речі, Айдара так само. Угу. Тому пам'ятаю з університету, бо він теж був такий, трохи незвичайний. А ви мене, до речі, що не пам'ятаєте? Провокативне питання. Окей. Ми просто думали про освіту, ми не дивились на дівчат, ми розвивалися. Да-да. На твою ідентичність так чи інакше повпливали і твої бабуся і дідусь. А дідусь був, наскільки я пам'ятаю, імамом, ти говорив. Так, був. А розкажи, які в тебе відносини з релігією? Це було, мабуть, мені років 25, може і було, 24-25, десь до 27, коли я приобщався до ісламу. От, там десь роки 2 я вивчав, читав, в мене є переклади там Корану, є ще такий автор російський Шаміль Аляутдінов, і в нього є ще певні матеріали більш такі освітні про те, як будувати сім'ю і там як відноситись до грошей і так далі. Це для мене така була нова екосистема, назвемо її так. Коли це було прям цікаво, я думаю, що на це повпливало перше, це достатньо тісний зв'язок з батьком, який мусульманин соблюдаючий. А друге, це партнер в бізнесі на той момент, який теж був релігійною людиною. Я вирішив, що, можливо, я виріс і до цього готовий. Так, і що? Чому я кажу про це в минулому? Тому що я від цього відійшов. Саме від релігії. Не тому, що я зробив якісь для себе висновки, просто тому, що я тоді розумів, що я там не зовсім справжній. Ось це створення наміру, да, навіть в процесі, коли ти читаєш намаз, це питання, воно повинно бути зсередини, з тебе виходити. Ти повинен щиро це відчувати і усвідомлювати. А в моєму випадку це було достатньо механічно, я просто був в тусовці, скажімо так, м'яко кажучи. Я там був не справжнім. Я розумію, що це питання того, щоб це інертна тема, в яку треба зануритись на той момент з роботою, з іншими якимось там запитами від реалій, в яких я знаходився. В мене тоді пішли абсолютно інші пріоритети. Ну і зараз хто ти, якщо не релігійна людина? Які скажімо в тебе так, все ж таки відносини? релігії в мене немає. Я себе, так як база в мене і мої корні все ж таки я кримський татарин, тому я себе називаю мусульманином. Я мусульманин, це для мене факт, тому що я вірю в Бога. Але я розумію, що я, скоріш за все, дійду до того, що я буду це вже практикувати, коли я до цього буду готовий. Готовий, в першу чергу, по своєму наповненню, по контексту, до якого я там доросту. Тобто я хочу це зробити свідомо. Коли ти був останній в Криму? Зараз скажу, в 19-му. Вже після окупації. Так. Розкажи, чи змінився Крим і в яку сторону, яким ти його побачив? Я зараз згадую, чи немає в мене глюку, і я був в 21-му, але, скоріш за все, ні, тому що це було ось. Тому, так, 19-й. Змінився Крим точно, ми ще заїхали туди на київських номерах,
і там вже на нас якось звертали увагу. Але прикол не в цьому, а в автентичності Криму, яка вже достатньо так покрита пилом, цементом якимось, шумом, великі дороги, ось це все. І вже він став, ну ось ця душа звідти виходить. І там, я не знаю, скільки її залишилось, але він змінився. Да. Як і суспільство в тому числі. А ти з кимось підтримуєш там зв'язок? Підтримую зв'язок з одиницями взагалі. Чи однієї ви думки, я маю на увазі політичної? А з ким саме? Ну, з тими людьми, з якими ти спілкуєшся. З якими спілкуюсь, так. З якими не так, то не спілкуюсь. От. І багато моїх друзів я так і втратив, в принципі. Тому що вони... Ну, це достатньо така... Це тонкий лід, ця тема. І вона більше навіть перевірилась зараз. Не хочу її порівнювати, вже коли повномасштабка почалась. І в мене багато друзів були там в Москві в цей момент, ну, приятелів точно, які, в принципі, і не спитали, як справи, і все. А є ті, які виросли в Києві, а зараз там, на сцені, там щось виступають і так далі. Тому там це було трошки інакше, там були люди достатньо близькі, і мені не зрозуміло було, чому вони, ну, чому так, типу, чому вони такої думки, я не очікував. Тому я просто вирішив без розмов відключитись і все. А для тебе чому це було так принципово? Ну, давай так, чим ти відрізняєшся від тих людей, і чому для тебе отак от, скажімо, перевдягатись в повітрі – це не окей? Ну, перевдягатись в повітрі – це само за себе каже, що це якось нестабільно для особистості, яка з якимись певними принципами розвивається і живе. Ну, це, типу, більше походить на флюгер на повітрі, який повтається. Але чому для мене це було... Це, мабуть, не принципова позиція, це просто більше думки про адекватність. Типу, якщо, скоріш за все, в них просто немає розуміння, що відбувається. Я про це думав більше. Не про те, що там в них є своя певна позиція, а про те, що вони просто не розуміють і не зрозуміють особливо наш народ в цьому кейсі. Тому щось там їм доказувати немає сенсу. Розкажи трохи про міністерства. Бо вас жартома називають міністрами. У вас це тебе, пан міністр. Тебе Ми себе і теж називаємо міністрами. твого партнера Євгена Талера. Так, Женя Таля. Розкажи, будь ласка, про ваші ресторани. І особливо мені дуже цікаво, чому Міністерство чебуреків. Тому що чебуреки – це популярно, або тому що це, ну, якось, я не знаю, поклик твого коріння. Клас, окей. Ну, так, ми займаємось ресторанкою з Женєю, робимо концепти класні, як ми їх вважаємо. В нас один з головних принципів – це працювати з топами. Це можуть бути топи і архітектор, і бренд-шеф, і операційний директор, і дизайн-студія. Тобто в цілому це повинні бути топчики по всіх напрямах. От, чому саме чебуреки? Ну, по-перше, це мені цей продукт цікавий, я його вважаю суперпотужним як монопродукт, якщо запускати. Я розумію, що в Україні не так багато класних чебуреків, де можна поїсти. І головне, що мені допомогло сформувати повністю ось це усвідомлення, що тобто, коли я працюю роблю якийсь продакт-менеджмент, я сиджу, думаю, там збираю, і в один момент буде. Ось, наприклад, Міністерство бургерів, в мене такого не вийшло, тому його і немає зараз. Хоча проєкт розроблений, але щось, ну, не знаю, не доведено ще. Тобто в мене немає такого відчуття. І ось це дуже класна тема, до речі. Це є такий класний фільм, називається «Робота без авторства». Так, суперфільм.
Клас. Один з контекстів цього фільму – це ж питання твого факту. Твій факт формує твою реальність, і мій факт, він формував певні мої скіли там ще з Криму, де я ріс, чим я займався, що я їв. І коли я працював офіціантом в Алушті, ми робили, я там працював офіціантом, і уборщицею, і шашличником, і чебуречником. І, коротше, там були великі чебуреки. І я таких ніколи не бачив. І коли приїжджали віддихайки, ми їх називали, там з Києва, ще звідкись там. І вони, це їх емоція, наскільки це було, не було Інстаграму, вони не могли це зняти в сторіс. Але їх емоція, а від цього, це просто, там черги стояли за цими чебуреками. І я думаю, окей, ми робимо Міністерство чебуреків, робимо великі чебуреки, не для хайпу великі, тому що можна зробити взагалі от такий для Інстаграму, а в межах нормального, але він повинен бути великим. І це був один з критеріїв. Ми розробляли довго тісто, над ним працювали, там є свої секретики в нас, як, в принципі, в технології там, по обробці фаршу різних начинок. І все, потім я приходжу до Жені, кажу, треба чебуреки, він щось посміявся спочатку, а потім, як зрозумів, є така класна фраза, коли в гіків ідея стухла, тоді треба заходити в нішу. І багато хто перепробував вже чебуреки на ринку, але це не вийшло в якийсь лавмарк або бренд, це більш такі автентичні, точечні історії. Так і з'явились чебуреки. А наскільки ти слідкуєш за бізнесом або за бізнес-стосовкою кримських татар молодих в Криму і на материку Україні? Чим взагалі відрізняється? В Криму не слідкую, а в Україні слідкую. Якщо там казати про кейс Мусафір, класний, як на мене, автентичний продукт. Це Бікір, ми з ним знайомі, Такава мережа. Це Бікір і Ервін. Ервін, так. Просто я з Бікіром знайомий, там більш так ближче. І якісь точечні теж автентичні історії і совка кримських татар, особливо коли я там їздив в мечеть на, як це вулиця називається? Дігтярьовська? Дігтярьовська, так. І є певна ком'юніті тут, з яким я там в конекті. Чи є конект з Кримом? Ні, я просто не фокусуюсь на цьому. І я думаю, що, звісно, це важке питання. Тут немає сенсу навіть говорити про те, хто який вибір робить, треба переїхати, не треба переїхати. Ти кримський татарин, хочеш жити в Криму, це твоя земля, живи, розвивайся, окей. Мені це не підходить, тому я більше буду працювати над тим, щоб я, як кримський татарин, розвивався тут, мав якийсь вплив, заточував свої зуби, для того, щоб далі більш ефективно впливати на ту ж саму політику і тиск від сусіда. Тому що зараз це глава мого життя минулого року і теперішнього року, що безпека – це один з головних зараз в мене пунктів. І зараз безпека – це не про війну, що йде війна, це база, зрозуміло. А про систему, в якій ми знаходимося. І поки ти не маєш певного ресурсу, як соціального капіталу, так і фінансових можливостей, в тебе недостатньо гострі зуби, щоб в будь-який момент реагувати як потрібно. Як потрібно для отримання результату. І це для мене зараз важливо. Тобі не здається, що кримсько-татарськість зараз стала якоюсь модною, якщо взагалі поряд з національністю можна використовувати слово «модно»?
Здається, це бачу. І кухня, і, в принципі, кримсько-татарська ідентичність. І якщо казати чому, ну, це суто мої думки, тому що я думаю, що це десь там з 13-14 року, коли про кримських татар почали дізнаватись як про національність, а не тільки про людей, до яких там приїжджали в Крим, десь там в них відпочивали, орендували житло, їли манти і чебуреки, і плов. Тому це впливає і на кухню, яка зараз розвивається. В принципі, східна кухня цікава, кримсько-татарська в тому числі. Я думаю, що головна тут базова така імпульсна точка була, коли кримські татари активно проявляли свою позицію стосовно політичних поглядів. І за це українці в тому числі, звісно, кримських татар поважають. Плюс зараз вже, коли є певні вже гравці в політичному сенсі, да, в нашій структурі влади, це теж, звісно, впливає. І я думаю, що далі буде ще більш плідна праця з кримськими татарами. Добре, ти вважаєш себе успішною людиною? Що для тебе взагалі успіх? Це бути в потрібний час в потрібному місці, чи це важка праця? Чи все в цілому? Я думаю, що успіх – це про те, як я вже про це сказав, це як я себе почуваю, як я відчуваю себе в суспільстві, який в мене стан кожен день. Тому що окрім якогось там грошового еквіваленту, який мені допомагає розкривати якісь свої цілі в житті і мрії втілювати, це ще питання, а наскільки мені радісно цим займатись, наскільки в мене мої люди поруч, чи не мої, наскільки я чесний з собою. Я думаю, що ось це для мене. А це відчуття тобі що дає? Тобто це був наполегливий, такий важка праця була, чи це просто тобі пощастило? От як ти відчуваєш? Я думаю, що я часто кажу, що я фартовий, але я знаю, скільки я працюю. І я завжди працюю. В мене може кров з носу йти, і я працюю все одно. І немає цього успіху без великої праці. Не може пощастити просто так. Окей, ну комусь там з мільйону пощастить, щось впаде на нього, якийсь там біткоін, не знаю, чи щось ще, який він купив там 10 років тому, 15, і зараз він там скільки вже? 60, 80? Не знаю, ми так і не купили 60. біткоїни. Ну, коротше, я теж. Все ок. Мені колись, це був час, коли друг дзвонив і каже, коротше, є біткоін, така штука, і починає розповідати про цей блокчейн. Він такий дуже космічна людина, він зараз взагалі в Чикаго живе. І він там коштує щось $150, щось таке, треба декілька може купити там. І він не купив тоді, і я не купив. Але якщо ми дивимось про шлях більш такий стабільний, розвитку якогось по спіралі, назвемо його, то це велика праця. І да, я думаю, що чесність з собою. Коли ти чесний з собою, ти чесний з людьми навколо, в тебе відносини будуються чесно, ти вмієш відрізняти бутафорію від чогось істинного, дійсного, справжнього. Тому для мене, мабуть, ось це успіх, що я знаю, що я не обманюю себе, і все, і я живу своє життя. Іноді назад дивлюсь і розумію, що щось, мабуть, роблю правильно. Якось ми вийшли з командою на Хрещатик записати декілька бліців на тему про Крим і кримських татар. О, цікаво. А ти знаєш, і більшість
і ти, і я, ми вважаємо, що кримськотатарськість – це модне і вау в Україні. А по факту, коли ми вийшли, люди нам відповідали: так, звісно, я знаю кримських татар, я ходжу в мусафір. Там, або, звісно, я дуже люблю чебурєки. І так далі, і так далі. І зараз ти зрозумієш, до чого я все це тобі говорю. Why not you not? А ви співпрацюєте з блогерами українськими. Вони є в певному сенсі лідерами думок. Так. Вони щось транслюють своїй аудиторії. І коли ми, звісно, що політики роблять на своєму рівні, да? Там, в дипломатичному сенсі щось, але люди, умовно, які взагалі нічого не знають про кримських татар. І от вони підписані на якогось блогера, який кожного, там, я не знаю, можливо, це 26 лютого він говорить, що Крим – це Україна, або коли в Новий рік там президент щось говорить там про Ялту і так далі, і він робить репост і пише «Крим – це Україна», або коли бавовна в Криму. Знову ж таки, пише «Крим – це Україна». Але вивчати корінний народ, який там на секундочку сформувався і ні звідки туди не прийшов. Тобто я не бачу того, що суспільство дійсно цікавиться цим питанням. Бо наша з тобою бульбашка, наше з тобою оточення, це понятно. В них є ми, розумієш? Чому решта, ну давай так, здебільшого, скажімо так, блогерів такого не роблять. 18 травня, наприклад, викласти пост або сторіс, що сьогодні день депортації кримсько-татарського народу. Да. Гарне питання, дуже проста на нього відповідь. Ти, до речі, зроблю поправку, сказала, що типу модно і вау, кримсько-татарське, не модно і вау. Тобто це, я мав на увазі, що воно тільки починає якось просочуватись і потрошки обізнаність вже зростає. Але це не настільки, типу, критична маса, да, людей, яка цим просто зацікавлена. Тому, відповідаючи на питання, чому, умовно, не може якийсь інфлюенсер-українець зарепостити день депортації, я думаю, тому що просто Він сам не знає. Йому це не цікаво. І все. Думаю, по цьому питанню можна багато зараз якось копати вглиб і думати, а чому не вивчають цю тему і так далі. Я думаю, що люди влаштовані таким чином, що вони роблять в житті те, що їм цікаво і що стоїть в пріоритеті. Звісно, ця думка, вона на певному шарі, да, знаходиться, і саме ця ідея моя, тому що можна додатково зараз казати про те, що популяризувати можна це через піар, да, а по суті піар – це перевзути поняття пропаганди. І в принципі ми, як люди, які з комунікаціями працюємо, можемо це теж в тому числі робити. Да? Просто це інертний процес, який там в роки треба відбудовувати. І я думаю, що немає саме цього запиту на те, щоб це зробити популярним. Крим – це Україна. Це взагалі про що? Там немає глибини якоїсь, розумієш? Якщо людина чогось хоче і вважає, що Крим – це Україна, тоді, мені здається, вона має щось для цього робити, як частина цього суспільства, розумієш? І мені здається, що так формується свідомість. 100%. Я думаю, що більшість людей, які кажуть «Крим – це Україна», кажуть це просто тому, що зараз йде війна і Крим анексований. І, типу, це була наша територія, це Україна. Я думаю, це питання достатньо масштабне, в принципі, з культурного точки зору. І це питання в тому числі і системи освіти нашої, яка є. Що, звісно, коли ти знаходишся в системі під назвою «держава»,
в тебе є певні речаги, якщо ти менеджиш цю державу, да, країну. І я, як один там з гравців в менеджменті у владі, да, в менеджменті країною, я, звісно, розглядав просто певні створення певних речагів в системі освіти і створенню ось цього культурного фону додаткового і додавання ще таких сенсів, тому що я давно закінчив школу і зараз не знаю, я ось планую скоро доньку в школу відправляти, тому буду дізнаватись, наскільки базова система навчання дає ось цей комплексний пуш по інформації, по нашій історії, і в тому числі не просто дати, анексії і хто це робив і так далі, а ще із такий задати контекст, а що взагалі таке Крим, і щоб це було на материку, щоб це було в Україні. Тому зараз не можу стверджувати, тому що я не знаю, як працює зараз система освіти. Можливо, зараз вже про це достатньо сказано, але це не точно. Чи колись ти думав, що ти більше ніколи не зможеш поїхати в Крим? Так. Думав. Це знову ж таки про квантову механіку можна зараз розповідати. Я вірю в це, що все буде, ми повернемось. Нещодавно були на полігоні, я про це казав теж, там українці, багато саме українців, і хтось навіть був з Криму. І я в це вірю, я це кажу, я про це, але я допускаю, що це буде або взагалі не скоро, і це буде колись, коли я вже буду дядей, який поїде, такий своїм дітям. Буде краще, якщо дітям, а не внукам. В твоєму випадку в тебе вже є дитина. Тому так. Вірю, що ми повернемось. Я вже буду точно жити в Україні, і коли Крим стане знову українським, навіть якщо це буде не скоро, супер. Це буде супер. Клас, я тобі дуже вдячна за чесну, цікаву розмову. В нас дуже мало часу залишилось. Останнє моє питання, фінальне, я задаю його кожному своєму гостю. Твоє місце сили в Криму? Я думаю, що перше місце сили – це будинок батьків. І це реально місце сили, тому що він стоїть один на горі. Велика гора, і він не тут, а ось тут, треба ще там піднятись, коротше. Стоїть над ним дуже дивно на макушці дерево, як з фільму жахів. І навколо великі гори з деревами, ліс. І для мене це точно місце сили. Тобто я туди приїжджаю, і в мене як все, я на підзарядці знаходжусь, приїжджав коли. Я це робив регулярно, спеціально, тому що це мене напитувало. Це і навколо ходив, де я в дитинстві був. Це мені допомагає, ліс дуже допомагає. Якщо дивитись ще по Криму, не знаю, Чуфуткале прикольно. І ось цей запах можжевельника. Це не знаю, може Коктебель, з ним теж є певна історія пов'язана. А в цілому, я думаю, що місце, де батьки, де я ріс. Сахо. Дякую вам, що запросили.